28 листопада близько півночі у Мукачеві жінка та двоє дітей потрапили до лікарні. Рятувальники міста отримали повідомлення від медиків. Кажуть, ймовірною причиною госпіталізації стало отруєння чадним газом. До нас поступило повідомлення приблизно пів на 12 ночі від приймальні центральної лікарні про те, що поступили у відділення невідкладних станів три потерпілі, двоє дітей та одна доросла з отруєнням чарним газом. Жінка 1984 року та дівчата 2017 та 2006 років народження наразі в задовільному стані. Їхньому життю, на щастя, нічого не загрожує. Кажуть, ймовірною причиною отруєння стала несправна газова колонка. За нашим таким попереднім результатом, отруєння відбулося в результаті поламаної газової колонки, яка, в свою чергу, призводило до того, що не повністю спалювався чадний газ, і, відповідно, люди отримали отруєння. Рятувальники нагадують, якщо в приміщенні немає нормального доступу, свіжого повітря, погано працює вентиляція чи несправне обладнання, в ньому може накопичуватися чадний газ. Несправність колонки, недобре зроблена вентиляція, засмічена вентиляція, забита вентиляція. Коли в кімнаті, де знаходиться відповідно котел чи газова колонка, є недостатньо кисню. Це можуть бути дуже щільні двері, відсутність вентиляції. Відповідно, щоб спалити один куб чаду, потрібно 10 кубічних метрів повітря. Відповідно, якщо його стає недостатньо, залишаються залишки чарного газу, і якщо люди тривалий час перебувають в цій кімнаті, в них іде поступове отруєння чарним газом. Для обігріву помешкання використовуйте лише ті прилади, які для цього призначені. До прикладу, не використовуйте газову плиту. Регулярно перевіряйте газові прилади, вентиляційні канали та димоходи на справність. Також завжди провітрюйте приміщення, якщо в них є газові прилади. Це зовсім неправильно попалювати своє житло газовою камфоркою, не ті, що ми варимо їсти, так як вона не призначена для цього, і відповідно із заводу ж вона не розрахована під це. Плюс вона може бути зломана, неякісна, застарівша, зрештою часом отримати якісь свої поломки і відповідно призвести до отруєння чадним газом. Варто пам'ятати, які б не були ефективними методи лікування отруєння чадним газом, всі ми маємо бути максимально пильними як в побуті, так і на виробництві для уникнення нещасних випадків.